Києві зросте вартість проїзду у громадському транспорті. Як ми їдемо на десятки, то там ще можна заплатити. Ну, як їхати на восьмерки, я б там і 5 копійок не заплатила. Працівників житомирського онкодиспансеру підозрюють у перепродажі ліків в аптеки. Житомирянка створює авторські ляльки, усі деталі яких в'язані гачком. Я сподіваюся, що мої лялечки принесли добрий настрій людям. Мені вони дуже піднімають настрій, коли я працюю над ними. У Житомирі з 13 серпня збираються підвищити вартість проїзду у громадському транспорті. Про це розповів заступник житомирського міського голови Олександр Шевчук. Згідно з розрахунками тарифу, в автобусних маршрутах проїзд при розрахунку банківською картою або готівкою становитиме 14 гривень, а у електротранспорті – 10 гривень. Валентина Орлова щодня їздить громадським транспортом. Каже, що проти подорожчання проїзду, бо не всі маршрутки в місті в задовільному стані. Як ми їдемо на десятки, то там ще можна заплатити. Ну, як їхати на восьмерки, я б там і 5 копійок не заплатила, і на тридцятки. Щоб заплатити, ще тебе вбили по дорозі, то ви мене вибачте. Користуємося зранку до вечора. На маршрутки їздимо на роботу з маршрутки. Ми ужасно відносимося до цього. Ми тільки будемо робити на транспорт, щоб доїхати із роботи і приїхати. Житомирянка Людмила у маршрутках платить готівкою. Вона не проти здорожчання, але за умови, що містом їздитимуть нові автобуси. Всі маршрути просто маршрути убиті. А за що ми кошти платимо, я просто не знаю. Так, тролейбуси такі, 33-й, 23-й, да, згодна з цим. А інші немає абсолютно, я вважаю, сенсу повишати. Оскільки маршрутками нині їздить мало пасажирів, денної виручки ледь вистачає на паливо, розповідає водій маршруту номер 26 Руслан Ящук. Тут не вистачає на, як кажуть, на хліб. По заправці, зо мною прокатайтесь день, побачите, скільки я заправлюсь, що в мене останеться, що мені треба віддати, що мені буде, все. Вартість проїзду для тих, хто розраховується транспортною карткою та карткою житомирянина, не зміниться. А до 13 серпня у маршрутках знову встановлять валідатори. В електротранспорті по транспортній картці, по карті житомирянина для звичайного громадянина залишається 6 гривень беззмінною. У нас залишається проїзд учням в електротранспорті 4 гривні. Готівку ми у них пільгову забираємо. Проїзд у нас по карті житомирянина і по транспортній карточці в автобусних маршрутах залишається 10 гривень. Учням так само в тариф транспортна карточка буде працювати в районі 5 гривень. Готівкове ми забираємо можливість пільгового проїзду. Якщо буде відсутня система електронного розрахунку, то проїзд буде 4 гривні. Якщо перевізник не погоджується з цим, є гаряча лінія, будь ласка, телефонуйте. Тарифи на проїзд у електротранспорті та автобусах затвердять під час чергового засідання виконавчого комітету міської ради. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Медикам Житомирського онкоцентру та фармацевту із Хмельниччини оголосили про підозру у перепродажі ліків, придбаних за гроші державного і місцевого бюджету. Дана схема, яка функціонувала у Житомирському обласному онкологічному диспансері, була організована завідувачем одного із відділень даного медичного закладу, який за сумісництвом є депутатом Житомирської міської ради. До протиправної діяльності він залучив медсестру свого ж відділення, яка є відповідальною за належний облік цих вартісних медпрепаратів. Досудовим розслідуванням встановлено, що завідувач відділення призначав шляхом запису до медичних карт своїх пацієнтів, як амбулаторних, так і стаціонарних, препарати для протипухлинної терапії. Медсестра своєю чергою вносила належні дані про нібито видачу цих препаратів онкохворим. Таким чином створювалися підстави для списання вартісних ліків із балансу Житомирської комунальної установи. Насправді ж ці препарати за попередньою змовою із менеджером зі збуту одного із фармацевтичних закладів Хмельниччини перепродувалися через мережу належних їй аптек. Досудовим розслідуванням встановлено, що відповідальним за доставку, правильну доставку цих ліків із Житомира до Хмельницька був ще один фігурант кримінального провадження – співвласник фірми, яка займається роздрібною торгівлею фармацевтичними препаратами. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили та опитали,
питали декілька сотень пацієнтів онкоцентру, які могли постраждати від дій медиків-шахраїв. Наразі, за матеріалами Служби безпеки України, усім чотирьом фігурантам кримінального провадження вже повідомлено про підозру за різними статтями Кримінального кодексу України. Двом фігурантам повідомив про підозру про керівник Житомирської обласної прокуратури, оскільки обидва вони є депутатами різних рівнів. Один є депутатом Житомирської міської ради, як я вже сказала, а інший – це менеджер зі збуту фармацевтичного підприємства Хмельниччини, фармацевтичного закладу Хмельниччини, є депутатом однієї із сільських рад цієї області. Наразі досудове розслідування у межах кримінального провадження все ще триває. Збираються докази для притягнення до відповідальності усіх фігурантів чи вчинення злочину. Заявку на виплату міжнародної грошової допомоги можна заповнити в міських публічних бібліотеках «Літера». Пенсіонерки Олена Моделова та Людмила Прокоф'єва є студентками Університету людей поважного віку, що діє на базі бібліотек. Людмила Прокоф'єва говорить, що при університеті закінчила курси основи комп'ютерної грамотності із комп'ютером на «ти». Але щоб зареєструватися і отримати міжнародну допомогу, їй потрібна була консультація. Через свій смартфон, через Google я зайшла на цю платформу «Є-допомога». Але у мене були питання, як знайти через 24-й «Приватбанк», як знайти оці, через сервіси свій міжнародний код, банківський цей номер. І мені показали і розказали, де воно і як. І я сама через смартфон зареєструвалася, потім перевірила. Олена Моделова каже, у неї немає смартфону і на комп'ютері вона не знала, як заповнити заявку. Їй допомогли бібліотекарі. Вони допомогли мені ввести дані через комп'ютер. От, ну і я тепер очікую результату. Завідувачка бібліотекою Наталія Опанасюк говорить, не потрібно відстоювати черги в банках, а заявку можна заповнити в міських бібліотеках. Можна спокійно подати заявку на платформі «Є-допомога». І зробити це все в бібліотеці без нервів, зареєструвати цю заявку. І можуть перевірити статус своєї заявки, також зайти у нас, скористатися нашим комп'ютером, доступом до інтернету, інформаційні центри у нас діють в бібліотеках. Координатор Житомирського офісу благодійного фонду «Право на захист» Дмитро Ткачук пояснює, хто може отримати міжнародну допомогу і якою є сума. Передбачається внутрішньо переміщеним особам, вразливим категоріям людей, які виховують дітей, людей з інвалідністю, людей там похилого віку. Ця допомога надається на картки в розмірі 2220 гривень на одного члена родини. Реєструється вся родина, тобто всі особи, які проживають разом, незалежно від там рівня спорідненості. Якщо люди виїжджали з свого регіону там і вивозили дітей своїх рідних, близьких, вони теж підлягають і можуть бути зареєстровані як одне домогосподарство на отримання такої допомоги. Допомога передбачена на 3 місяці, починаючи з моменту реєстрації. Анжеліка Нестерчук і Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. До кінця тижня триватиме заміна водонапірного каналізаційного колектору в Житомирі за адресою перехрестя вулиць Покровської та проспекту Незалежності. Розкопали, стару тубу демонтували, привезли нові і будемо робити. В течение неділі ця робота буде виконана. Зварювальні роботи, зварщик, бригада працює. Той участок ми вже зробили, він через дорогу, як ви бачите. А на сьогодні цю роботу будемо засипати і давати проїзд людям. Виконання цих робіт ускладнює сам рух і куча комунікацій, які проходять на даному перехресті. Сталевий колектор замінюють на пластиковий. 26 липня на каналізаційному колекторі стався порив через зношеність. На даний час ми хочемо перекласти 46 метрів каналізаційного напірного колектора від КНС «Богунія». Даний колектор був побудований ще в 67-му році, тобто, як не є, вік каже за своє. Всі труби, які ми зараз виконуємо на аварійних роботах, перекладаємо на ПЄ, що це мережі водопроводу, що каналізації. Термін експлуатації їх набагато кращий, ніж відповідно металевих стальних труб. Мінімум 100 років вони повинні прослужити. На час ремонту колектора каналізаційну мережу переключили на резервну. Замінюють каналізаційний колектор за кошти підприємства водоканалу. Вартість робіт – 30 тисяч гривень.
Ольга Степоренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному. Працівники Служби безпеки України у Житомирі оголосили про підозру чоловіку, який відбуває довічне покарання у в'язниці. Про деталі справи розповіла представниця обласного управління Ірина Мартинюк. Як встановило слідство, зловмисників у Житомирі очолював місцевий кримінальний авторитет, який відбуває довічний строк у даній установі за вчинення насильницьких злочинів. Він вважається смотрящим за однією з дільниць довічно позбавлених волі цієї спецустанови. Як встановило слідство, ще один довічно загратований, під приводом нібито порушеної домовленості почав вимагати у житомирського приватного підприємця повернення боргу. Сума надуманого боргу становила 2,5 тисячі доларів США. Однак боржник навіть під тиском погроз не піддавався і не збирався платити надуманий борг, оплачувати задуманий борг, тому цей довічно загратований вирішив звернутися за допомогою до місцевого смотрящого. Той погодився, пристав на цю пропозицію та взявся до справи, застосувавши ефективну тактику погроз. Він погрожував фізичною розправою над самим підприємцем, над його батьками, а також погрожував пошкодити, знищити його майно, належне йому майно. При цьому він збирався залучити до цієї справи своїх знайомих, які перебувають на волі. Однак чоловік не злякався обох фігурантів кримінального провадження та звернувся за допомогою до правоохоронців. Наразі обом з них вже повідомлено про підозру. Зокрема, смотрящому повідомлено про підозру за частину 1 статті 255 зі значком 1 та частина 4 статті 189. Це вимагання. Дії його спільника, ініціатора всієї цієї схеми наразі кваліфікуються за частиною 5 статті 27, частина 4 статті 189. Це пособництво у вимаганні, а також частина 1 статті 255 зі значком 3 Кримінального кодексу України – звернення за застосуванням злочинного впливу. Получаю вот этот емоцію. Отримую емоцію від людей, які на мить забувають про війну, тому що ми самі знаємо, що це таке. Ми теж з війни, і ми розуміємо, що таке гради, що таке вбиті діти. І тому хочеться, аби переселенці ні в чому не мали потреби, що ми раді їх всіх сюди прийняти. Спасибі, що обрали Україну, а не Росію. Спасибо, звісно, що вони вибрали Україну, а не Росію. Пункт прийому речей у Житомирі організувала Лариса Артемова з Луганська. Жінка розповідає, як у 2014 році тікала з родиною до Житомира. Росіяни забрали у родини машину, бізнес, а чоловіка утримували в полоні. Сьогодні жінка з донькою допомагають людям, у яких війна відібрала дім. Приходить дівчинка-переселенка. Їй потрібні штанці, а до штанців потрібні кросівки, а потім ще курточка, а потім шапочка. І вона дивиться на себе в дзеркало і каже: «Боже, як мені подобається!» Я питаю: «Подобається?» «Так». Тобто у неї нова емоція і вона забуває про все. А потім ще якусь книжку класну, якусь розвиваючу гру, і вона йде звідси переповнена щастям. Каже, що мені так подобається, я наче в магазині побувала. Лариса розповідає, що сьогодні допомогу отримують від друзів з Німеччини та Польщі. А ще багато житомирських підприємців доставляють нові речі та взуття. Принесли нам спортивні костюми. Привезли нам спортивні костюми, ми їх віддали у Хорошівський інтернат. Там є фотозвіт, діти задоволені. Тетерівська сільська рада привезла нам картоплю, морку, буряк, а ми їм речі. І ми цими овочами допомагали також переселенцям. І ми цими овочами допомагали також переселенцям. Мама трьох дітей, житомирянка Наталія Палій, привезла речі своїх дітей, аби допомогти переселенцям. Жінка каже, що разом із чоловіком знайшли в інтернеті адресу пункту збору таких речей. Привезли і літні, і зимові, і курточки, і пальто. Все, з чого виросли, те й привезли іншим діткам. Багато дітей зараз залишилось без нічого. А воно в мене просто лежить, них користуються. Дізналися, що треба багато дорослих речей, побутових речей. Приїдемо додому, переглянемо, пересортируємо, будемо бачити. Будемо знати тепер, куди везти. Ми просто їздили по місту і шукали, куди завезти, а тепер будемо знати, куди. Взяти дитячі ігри для культурно-мистецького відпочинку з денним перебуванням. Приїхала виконуюча обов'язки директора міського палацу культури Леся Іваницька.
Наразі у нас триває перша зміна, в 24 дитини записалися. І хоч ми, Палац культури, і працюємо, як гуманітарний штаб теж, але наразі у нас вже всі такі ігри, дидактичний матеріал вже роздано теж нужденним, які до нас звертаються. Тому просимо волонтерів, просимо благодійників, щоб вони нам допомогли канцтоварами, можливо, якимось іграми. Тому сьогодні і завітала до пані Лариси і відібрала пару ігор для нашого табору. Пункт прийому речей працює по буднях з 11 до 16 години за адресою Леха Качинського, 6. Субота, неділя, вихідний. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному. Мальвіна Карлсон, балерина, пара циган, кухарка – всі ці ляльки і кожна додаткова деталь до них зв'язані гачком. Авторка ляльок – Лариса Шумінська. 29 липня у Прозорому офісі усі охочі могли побачити її авторські ляльки на виставці «Лялечки, ваш вихід». Зараз, в часи війни, дуже багато негативних, важких, складних емоцій людських. І тому для того, щоб трішечки все ж таки підняти нам всім настрій, щоб додати позитиву яскравих фарб в наше життя, ми сьогодні запросили сюди в Прозорий офіс нашу житомирську майстриню Ларису Шумінську. Пані Лариса виставляла своїх ляльок на День людей поважного віку. Ми тоді не знали, що буде війна. Зараз перша виставка взагалі, перша воєнна виставка. Я поставила сьогодні 20 ляльок. Ну, я сподіваюся, що мої лялечки принесли добрий настрій людям. Мені вони дуже підняли. Мають настрій, коли я працюю над ними. Ці кадри ми знімали у Лариси Шумінської вдома восени минулого року. Майстриня розповідала, що в'язати гачком навчилася самостійно 20 років тому. Ну, мені дуже сподобалося цим, що більше можливостей у гачка. Такі мережені речі можна робити більше. В'язати саме ляльки жінку спонукали дві причини. У тих, хто в'яже, завжди буває така проблема, куди діти залишки ниток. Буває, що залишаються багато ниток і треба кудись їх використати. Отак почалося в мене таке в'язання, моє хобі, і роблю ляльки. А ще на вибір хобі вплинув карантин. Тому що не можна було виходити, просили сидіти літніх людей вдома. І на карантині нема чим зайнятися було особливо, то я вирішила спробувати зв'язати ляльку. Зв'язала першу, мені дуже сподобалось, потім другу, третю. І так далі. Зупинитися вже не можу. Сьогодні в колекції Лариси Шумінської 23 ляльки. Вони для мене всі любимі. Я кожну вкладаю душу, я не можу окремо якусь виділити. Мені всі вони подобаються. Подобаються ляльки й відвідувачам виставки. Ті ляльки мені дуже подобаються. А чи? Такими ягодами. Дрібничками? Да. Дуже красиві. Трудоємка робота. Дуже це треба дуже... Дуже тонка робота, дуже. От. Ну, мені дуже подобається. Я працюю в департаменті соціальної політики. Ми вперше сьогодні бачимо тут таку красу. У нас були музиканти, у нас були музичні супроводи. На таку наявну красу, яку можна подивитися, пощупати, потрогати. Дуже, дуже вразила її всі ці тонкощі. І таке, ну, це видно, що це авторські роботи. І вони унікальні. Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному. 30 липня у Житомирі буде ясно без опадів. Температура до 28 градусів тепла у день та від 16 вночі. У Бердичеві температура в день 27 градусів вище нуля, вночі від 16 градусів. У Коростені хмарно без опадів. Вдень температура сягне 29, уночі від 17 градусів тепла. У Малині буде хмарно. Вночі від 19 градусів тепла, вдень до 29 із позначкою плюс. У Новограді ввечері прогнозують дощ. З 16 градусів вночі температура вдень підійметься до 25. У Олевську зранку сильно дощитиме. Температура удень до 28 градусів тепла, уночі до 17 з позначкою плюс.